сіра чому, хто скаже? Півтора десятка човнів різних епох представлені в експозиції, що приурочена Дню Перемоги. Кращі роботи вихованці гуртка презентують відвідувачам бібліотеки. Колекція моделей – це військові кораблі, цивільні суда. Це моделі копії кораблів, не тільки кораблів з часів Радянського Союзу, України, які будувалися безпосередньо на судовидівельних підприємствах нашої країни, але і інших держав. Це один із самих складних видів технічної творчості. Справа в тім, що всі моделі виконані із матеріалів власноруч. Тобто практично 99% – це моделі, які зібрані руками дітей, виготовлені руками дітей з підручних матеріалів. Судомодельний гуток поєднує всі практично шкільні предмети. Виготовлення кожної з представлених моделей займає від 6 місяців до 2 років, розповідають автори робіт. Водночас визнають, що грошової вартості суден не визначатимуть, оскільки собівартість використаних матеріалів невисока, найцінніше – витрачений час та творчі зусилля. Я представляю модель кліпер шхуни «Ліберті». Модель будувалася рік, так як вона складна, гострий корпус і розвиває найбільшу швидкість. Вона може йти проти вітру і вона призначена для транспортування товарів. Пушки тут для того, щоб боротися проти піратів. Коли брали участь в змаганнях, то там потрібно було запустити модель на влучність. Ставиться там басейн іде в довжину 10 метрів. Я представляю модель класу F2U, вона є радіокерована. На радіоуправління можна сигнометрів 50, можна на неї проходити станції. Виставка діє в обласній дитячій бібліотеці та відкрита для усіх відвідувачів.